Почуваюсь такою щасливою, мов злітаю назустріч дощу. Пролітаю над вишнею, сливою, сад позаду, а я все лечу. Зустрічаюсь в повітрі з краплинами, я у небо, на землю вони. Стали квіти від зливи похилими, мов схилили голівки їм сни. І нашіптують краплі улесливо, кожній квітці солодкі слова. Спеку літню собою закреслюють, кожна квітка замиття жива. Пахнуть хмари туманною свіжістю, наче квіти, великі, малі. Я лечу і наповнююсь ніжністю до усього, що там на землі. Ha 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 ha!